Освітянин Коваля і виконроб місцевої фірми «Ідея» ведуть мене у новозбудоване укриття, яке коштувало міському бюджету 6 мільйонів гривень. Монолітне приміщення площею 200 квадратів збудували для безпеки учнів двох шкіл міста. Є 5 і 8, яких йде процес зараз об'єднання, тому що буде це один заклад, буде ліцей в даній території. Відповідно, виникло питання створити укриття для дітей. Тим більше, що декілька років, враховуючи і пандемію, і плюс воєнний стан, тут не було взагалі жодної можливості для того, щоб мене десь діток було евакуювати. Це приміщення колись було тиром. Закинуте, затоплене. Тут сипали стіни і перекриття, згадує виконроб Сергій Васковець. Жодних інженерних мереж тут не було. Ні електроенергії, ні води, ні каналізації, ні вентиляції. Нині тут є все – каналізація, санвузли, дренажна система, водопостачання і навіть рекуператори, які допомагатимуть з циркуляцією повітря в приміщенні. Все передбачали зразу, тобто, що має бути санвузли, що має бути абсолютно все, для того, щоб діткам, які будуть тут, щоб було і комфортно, ну, не тільки діткам, а працівникам. Укриття розраховане на 350 осіб. Приміщення умовно поділене на два з'єднані між собою блоки. Тут є 3 санвузли, 1 звичайний і 2 інклюзивних. Зауважу, що на інклюзивному навчанні в школі номер 8 – 18 учнів. Серед них діти, які пересуваються на кріслах колісних та з допомогою милиць. В кожному санвузлі є вентиляція, гаряча вода, інклюзія, все тут міцно закріплено і відкидний. Що важливо, якщо місто чи район залишиться без електропостачання, в укритті буде світло. Пропадає електроенергія, автоматично вмикається інвертор, тут не відчувається. Єдине, що потрібно в ручному режимі вімкнути буде вентилятор. І все. А так все воно відразу перемикається. Подбали і про резервне водопостачання на випадок, якщо зникне централізоване. У технічному приміщенні укриття встановили величезний бак з питною водою на 1000 літрів. Якщо ж зникне і світло, і вода. Підключили насоса, і ми користуємося всіма приборами, які тут є. Велику увагу підрядник приділив підлозі. Раніше в приміщенні, до слова, була звичайна стяжка. Нині тут покриття влаштоване методом топінгу. Це бетон, армований бетон, він прийнятий, він марки 300, обов'язково має бути. І верхній шар, як підсихає, затирається зміцнююче полімерна така суміш. Як належить, укриття має ще один вихід, обладнаний пандусом та поручнями. Щоб запобігти можливим підтопленням, навколо будови проклали зовнішню дренажну систему. Над будівлею як додатковий захист зробили шар ґрунтового насипу. Укриття, каже головний освітянин Коваля, вже готове. А відтак цьогоріч у ліцеї, який утвориться після об'єднання 5-ї та 8-ї шкіл, навчальний процес можуть вести в очному, а не дистанційному форматі, як це було раніше. Це, як на мене, це є такий певний зразок укриття, враховуючи всі ті вимоги, які є, були останні. Це монолітне приміщення, тобто місця достатньо для того, щоб тут були і дітки, і працівники, ну і для того, щоб почували себе, в тому числі, і комфортно. Тобто створення абсолютно всі умови. І витяжка, ви бачили, і санвузли, і вода, і всі інші моменти. Усі умови для безпеки учнів та вчителів невдовзі матиме і школа номер 2, що на Сухомлинського в Ковлі. Місяць тому підрядна організація «Житлобуд-2» взялась зводити поруч навчального закладу укриття вартістю близько 10 мільйонів. Це буде, знову ж таки, монолітна будова, це не каркасний якийсь, нічого. Буде обволока так само робитися, тобто для того, щоб була насамперед безпека. Безпека дітей, безпека працівників. Кількість орієнтовно буде, ну, у всякому разі побачимо, як буде воно виходити, де ми це планували так само десь на 2 частинки, враховуючи те, що кількість діток трошки більше, як 400, ну, десь так на 200-250 дітей, я думаю, в змозі прийняти дане буде укриття. Укриття матиме усі комунікаційні мережі, як то водопостачання, електроенергію. Крім того, буде потужна вентиляція, система пожежної сигналізації, декілька окремих приміщень і запасний, обладнаний для людей з інвалідністю вихід. Будівництво укриття планують закінчити до 1 листопада цього року. А отже, учні другої школи теж зможуть повернутися за шкільні парти та безпечно навчатися офлайн.
безбар'єрність та дотримання прав людини. У Ковалі проінспектували роботу підрозділу поліції, адаптованого під потреби маломобільних груп населення. Людям, які прибули до управління на колісних кріслах, поліцейські показали кнопку виклику чергового, який має спуститись, допомогти піднятись зсередину і надати усю необхідну інформацію. В минулому році за сприянням Ковальської об'єднаної територіальної громади, органів місцевого самоврядування, було реалізовано пілотний проєкт «Custody Records», проведений повністю поточний ремонт першого поверху адміністративного приміщення. З врахуванням необхідності проведення всіх ремонтних робіт для людей з різними обмеженими можливостями. На імпровізованій екскурсії була й дівчина з порушенням слуху, які також надали консультації, як вона може отримати свої послуги у відділку поліції, тому що можна запросити фахівця, який з нею поспілкується. Крім того, напрацювали певні механізми для того, щоб працівники відділку поліції безпосередньо пройшли навчання жестової мови. Важливо додати, що вивіски всіх кабінетів підписані в тому числі спеціальним шрифтом для громадян з порушенням зору. Ковальське районне управління поліції, зазначила Наталія Бартошук, це реальний приклад того, як поліція впроваджує позитивні практики з покращення фізичної доступності до підрозділів для людей з інвалідністю та маломобільних груп населення. У Ковалі продовжують дбати про дорожній одяг вулиць. Із 1 липня на відродження активно працює 6 одиниць техніки. Новий вигляд вже невдовзі матиме 320 метрів вулиці – від Тараса Боровця до міського центру «Спорт для всіх». Працівники підрядника підприємства «Волинь-Турбут» обіцяють завершити реконструкцію до середини вересня цього року. Зараз відбуваються роботи по розбиранню асфальтобетонних і щебеневих покриттів, влаштування нового дорожнього одягу, влаштування бордюрного каменю і влаштування тротуарних доріжок. Вже найближчими днями тут займуться освітленням і облаштуванням нижнього шару асфальтобетонного покриття. Аби роботи рухались швидше, «Волинь-Турбуду» допомагатимуть дві субрядні організації. Є субпідрядні організації, які влаштовують тротуарну доріжку і бордюрний камінь, і субпідрядна організація, яка займається освітленням. А ми, як генпідрядна організація, займаємося вже всіма підготовчими роботами і влаштуванням асфальтобетонної суміші. Неабияк тішаться роботами ковальчани. Кажуть, ремонт у цей відрізок відродження не бачив десятки років. Дорога то в поганому стані, звісно, була. Треба було ремонтувати. Ну, да. А надто задоволені пішоходи, адже поруч проїжджої частини тепер є широкий рівненький тротуар, вкладений бруківкою. Пішохідних ділянок не було, але я не знаю, напевно, для людей буде зручно, звісно. Раніше взагалі погано було. А тротуари були чи не було зовсім? Ні, не було. Окрім доріг у місті, увагу приділяють і стану дорожнього покриття у населених пунктах Ковальської громади. У селі Білин новий вуличний одяг отримали 6,8 кілометрів дороги, що з'єднує населений пункт із Ковалем. Ця дорога, до слова, знаходиться на балансі служби місцевих автомобільних доріг. Хотів би подякувати і службі місцевих автомобільних доріг за оперативність у прийнятті рішень і підряднику «Волинь-Турбуду», які тут працюють і оперативно проводять роботи. Крім того, свіженький асфальт поклали і на трьох вулицях Білина. Йдеться про Ковальську, Лесі, Українки та Перемоги. Зауважимо, що цьогоріч на сільській дорозі поклали лише нижній шар асфальтового покриття. Я перший раз приїхала, довго не була і бачу, що нове. Сільська дорога, розказують мешканці Білина, давно просила ремонту. Вона була абсолютно розбита, всіяна великими і дрібними ямами, а відтак не те, що їздити, ходити нею було важко. Все повибивано, страхоття, ви що? Серед пріоритетних завдань, які ставить собі міська влада, забезпечити ремонт на вулиці Василя Стуса у Ковалі. Йдеться про ділянку дороги в межах міста, яка веде до Білина.
зробити ремонт на фасаді будинку чи споруди, відгородіть усе захисною сигнальною плівкою. Це лише одна із низки змін до правил благоустрою Ковальської громади. Їх внесли під час сесії міськради 27 липня. У правила благоустрою включили таке поняття, як паркувальний майданчик. Таких, до слова, у Ковалі є 4. Ця зміна була необхідна, каже Сергій Мазуров, бо досі правила належного утримання стосувалися лише автостоянок. Щодо паркувальних майданчиків, жодного згадування в цих правилах немає. Стосується зміни і тимчасових споруд, мафів, кіосків тощо. Власники чи продавці таких відтепер повинні зберігати копії або оригінали дозвільних документів безпосередньо за місцем розташування тимчасової споруди. На території тимчасової споруди, щоб наші інспектори в будь-який момент рейду, могли підійти і перевірити наявність цих документів, їх відповідність діючому законодавству і, так би мовити, вже мати уявлення про законність встановлення цього об'єкту на території. Крім того, тепер мафи та тимчасові споруди офіційно заборонено встановлювати ближче, ніж за 20 метрів до перехрестя і ближче, ніж 100 метрів до залізничних переїздів. Третя зміна стосується водовідведення. Викачка води з підтоплених прибудинкових територій, господарських будівель чи споруд має відбуватись згідно санітарних норм, не завдаючи шкоди комунальній власності та власності інших суб'єктів благоустрою. Незаконна викачка, у нас є така проблема в місті. Незаконна викачка з підвалів та інших приміщень води, як талої, так і дощової, коли просто на вулицю власники будинків її викачують. І так далі. Більше уваги нині приділятимуть і зовнішній рекламі. Раніше, за словами посадовця, контролю за цим практично не вели. А відтак чимало реклами на бордах та сітілайтах з'являлось незаконно. Тепер, так як вони включені в правила благоустрою, ми будемо вести перевірки встановлення тих чи інших на малих архітектурних форм, які носять рекламний характер. Із важливих змін і заборона вести фасадні ремонтні роботи без захисних плівок чи сіток. Усі будівельні майданчики на території Ковальської громади мусять бути огороджені. Щоб, по-перше, забезпечити безпеку нашим громадянам, які ходять повз ці споруди, і так само, щоб не допускати розповсюдження речовин, пилу і так далі на територію, яка виходить за межі будівельного майданчику. Також відділ муніципальної варти виконавчого комітету Ковальської міської ради планує розробити проєкт нових правил благоустрою на території населених пунктів Ковальської громади для подальшого подання їх на розгляд сесії Ковальради. Костел імені Станіслава, галерея мистецтв, вокзал імені Вербицького і його віадук-мости. Ці і ще декілька сучасних архітектурних об'єктів зобразили на новому муралі у Ковалі. Художниці фарбою поєднали минуле і теперішнє місто. Ми їх навіть, так мовити, в хронологічному порядку, як вони були побудовані. Мурал з історією міста залізничників створили на території одного з підприємств Коваля, на стіні, де руками висіла радянська символіка. В рамках декомунізації, а також саме перше до 150-річчя підприємства нашого, ми вирішили це все змінити, усучаснити, і виникла ідея у нашого головного інженера створити ось таку чудову річ, яку нам допомогли створити наші художниці. Втілити задум погодилися місцеві художниці Світлана Солодун та Оксана Цюп'яшук. Вони вислухали ідеї, побажання, створили ескіз і взялися до роботи. Приблизно тиждень зайняло. Хотілося, звичайно, швидше, але дощ або спека вносили свої корективи. Під час Другої світової Коваль зазнав чималих руйнувань. Тому художницям хотілося показати людям архітектурні пам'ятки та об'єкти, які досі можна було побачити лише на світлинах. Вокзал. Архітектор Вербицький і його віадук мости, яких, на жаль, ми вже зараз не можемо побачити, і костел імені святого Станіслава, який був зараз був дуже гарною такою родзинкою в Ковалі. Тут і сучасне Коваля. Пам'ятник Тарасу Шевченку висотою в понад 7 метрів. Потяги і вокзал як символи міста залізничників. Одна частина все-таки більш історична, а інша сучасна. Це означає те, що ми повинні в даний момент всі, як громадяни України, усвідомити те, що ми
повинні цінувати історію, повинні цінувати власне місце, де ми перебуваємо, де ми живемо, де ми творимо, де ми працюємо, і пишатися цим. Цей мурал, впевнені на підприємстві, гідна заміна радянській символіці. До того ж, відтепер ця стіна стане оригінальною фотозоною і для ковальчан, і для працівників, які невдовзі відзначатимуть 150-річчя існування підприємства.